Чи є фонтани? Сумські чиновники не можуть розібратися, хто буде платити за роботу водограїв. Від початку літа вони так і не запрацювали. Мова йде про Європейський на вулиці Героїв Сталінграда та про фонтан на нижній терасі Покровського скверу. Тепер їх планують запустити до дня визволення міста 2 вересня. До цього ж часу водограї мають пройти мокре випробування. Поки ми випробуємо, поки ми будемо дивитися, який він на вигляд. Фінансування нема, на баланс не поставлений, з обленерго не заключено. І що ми? В день міста знову зайдемо без фонтанів. Нагадаємо, у минулому році до цих фонтанів у влади так і не дійшли руки. Протягом літа вони простояли сухими. Ще на рік раніше до Дня міста Європейський вмикали, але через систему вуличного освітлення.